лише один поки що після. Девід, коли визначився на 46-й, вихід саме сам. У гравця Мьольде можливість зубити, і він забуває. Мьольде 1-2 поступається сьогодні, або ж 4-2 за суми двох матчів. Знову ж таки, це не виїзний м'яч в плані ціни його подвійної. А ось і болівальники, їх небагато, їх кілька. Ну, було 500, знову ж таки, коли, наприклад, зі шведами грали, зі шведською командою в попередньому раунді кваліфікації футболістів Мьольде. Але, тим не менш, тут от, терпіла Кішварда, дисципліновано грали, намагалися. Ну, і не був особливо переконливим, будемо відверто, Мьольде оцінювати саме гру в атаці норвезької команди. Але дочекалися своєї нагоди норвезька команда. Вертикальний пас, довгий, при чому на чужу половину поля з центру. І бачимо ще раз і ще раз, як Брюнхель, це номінальний нападник центральний, але з глибини, з тієї позиції, яку нібито й має займати за номіналом Сіверт Мансверк насправді, веде пас якраз на Сіверта, який навпаки замість Уле пішов в напад і забиває. Ну і знову у нас, як і перед старт.